вечер. Представьтесь, пожалуйста. Добрый вечер. Лейтенант полиции попасть. А как зовут вас? Иван. Ваня, что случилось тут? Я так слышал. 26 числа о 18 годині приблизно трапилось ДТП з потерпілими. Автомобіль Volkswagen на нерегульованому пішохідному переході пропускав пішохода. Отримав задній удар візовика, чим причинив, збив людину. Людина отримала травми. Чоловіка госпіталізована. Затем СОВ. Далі будемо розбиратися. Водії, пішоходи, будьте обережні, обачні. Ваня, наскільки сильно пішоход пострадав? Є інформація о травмах примерно? Інформації о травмах, на жаль, поки що немає. Ну, живий. 17-го забрали? 17-го, так. Все, спасибо большое.